Так. Що у нас є? Ага! Вода, тарілка, монетка, склянка, папірець, сірники. У тарілку кладемо монетку і наливаємо воду. Дістаємо монетку. Намочив руку. Чому? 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 Тому що неможливо дістати монетку з води, не намочивши рук. Чи можливо? Спробуємо ще раз. Кладемо монетку у тарілку з водою. Підпалюємо папірець і кладемо його у склянку. Вода зникла! Можемо дістати монетку, не намочивши рук. Чому? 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 Тому що, коли нагріте повітря у склянці вистигає, його тиск стає меншим, ніж атмосферний. І атмосферний тиск заганяє воду у склянку. Ось так. Можна перевірити експериментально.